Сьогодні ми прийшли і маємо тут ялинку. Це тютюнова ялинка, яка символізує таку вдячність тютюнової індустрії парламентарям і особисто Андрію Парубію за те, що за 4 роки парламент не розглянув жодного закону, який би захищав дітей, молодь, дорослих від початку куріння, від тютюну. На цій ялинці фактично ви можете побачити те, що і будуть бачити на новорічні свята всі люди в країні, і зокрема діти в тому числі. Це яскраві вітрини з тютюновими виробами. Ми, в свою чергу, вимагаємо від парламенту розглянути антитютюнові законопроекти 4030А та 2820, аби захистити дітей від початку куріння, аби захистити наших людей, щоб вони не починали курити і були здоровими. Ні тютюновому лобі в парламенті! Ні тютюновому лобі в парламенті! Ні тютюновому лобі в парламенті!